Доброго вечера. Сегодня у нас, ну, у меня, по крайней мере, не очень обычный эфир. Сегодня у нас в гостях не политик, даже не артист. Вот. Це не артист, може артист. А кто тебя артистом назвал? Знаєш, як в дитинстві. Тьотька каже, тут ти артист, Ромка, знаєш. Ну, в общем, Роман Скрипин, известный тележурналист, у нас в гостях. Наверное, все его знают. Ну, все-таки для уважая формат программы, мы покажем про тебя... Що? Ну, Салям алейкум. Послушай внимательно, если есть Правильно ошибки, же? поправь. Салям алейкум. Салям алейкум. Да. Справочку про тебя покажем. Роман Скрипін народився у Полтаві 27 травня 1973 року. Вищу освіту здобув в Інституті журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Свою професійну діяльність розпочав журналістом-стажером в газеті «Комсомолець Полтавщини». З січня 1999 року керівник та ведучий програми «Вікна опівночі» медіаклуб на телеканалі СТБ. Через цензуру покинув його 2002 року. Все правильно, Рома? Ні, ну, там я почитав в кінці, що генеральний директор Скрипін.UA, інформаційно-аналітичного агентства, це, ну, слухай, я зараз буду занудний, но це ж ніяке не інформаційно-аналітичне агентство. Короче, мы долго думали, правда, как тебя назвать, вот поэтому я скажи правильно, как Я есть. наглості Да. набрався, написав в Фейсбуці SEO. Что такое SEO? Ну, типа, виконавчий, типа, директор, як там, у нас же всі люблять бути начальниками. Насправді, ну, шеф, я в себе на дверях написав шеф, щоб ніхто не переплутав в офісі. І все, там більше нічого не написано. В принципі, на візитках я вже давно нічого не пишу, ніяку посаду, тому що Ты не жалеешь, что ты не ушел бачу сенсу. с больших и даже не с больших телеканалов? И вот, Так ми про мене будемо програму робити? Чи ми конечно, про про тебя, не все? про меня же. Тю. Ну, окей. Ні, не шкодую через те, що, знаєш, щастя завжди робити щось, те, що коли в тебе над головою нікого нема, і за спиною нікого нема, і перед тобою нікого нема, і збоку нікого нема, і справа, і зліва, і хто тобі починає розказувати, що ти мусиш робити, або з ким ти мусиш йти на компроміс для того, щоб програми вийшли в ефір. Тому що робота на великих телеканалах – це завжди ломка себе, ну, за великим рахунком, подекуди іноді дуже, дуже болісний компроміс, і ти потім шкодуєш, що ти йшов на компроміс, тому що ніколи йти в журналістиці з власним сумлінням або просто з елементарними якимись засадами професії на компроміс не можна. Тобто Подожди. кажуть, що тут ви безкомпромісний. Так, я безкомпромісний в цьому плані. А на Громадском тоже были компромиссы? Ні, ти не плутай. А что? Ні, ну громадське там нікого не було над головою. Ну, тоже же не было. Ну, вже не було, так. Так ти не плутай, знаєш, Божий дар з яєчнею, тому що то такий профуканий стартап за великим рахунком, а зараз уже нема над тобою навіть так званих наглядових органів або дорадчих якихось органів, тому що там я побавився в демократію, розвів цю демократію навмисно, очевидно, вірячи в те, що журналістам десь там є просто хронологія цікава. Під час помаранчевої революції я щиро був переконаний, що журналістам треба дати свободу слова. І ми в будь-який спосіб її виборювали. Так, це робили конкретні люди, хто робив там проєкт П'ятого каналу, Андрій Шевченко, Євген Глібовицький, далі можна порахувати ще 7 людей, які писали проєкт. І я був щиро переконаний, що журналістам треба дати свободу слова. Причому не тільки нам, а буквально в усій країні. Як показав досвід, після 2004 року, вже в 2005, 2006, 2007 журналісти благополучно поховали свободу слова як цінність, тому що вони скурвалися в елементарно... Іменно самі? Самі, так. А їх ніхто не примушував іти, брехати. Тобто вони стали заробітчанами. А якщо простіше говорити, вони просто повернулися до найдавнішої професії. Тобто, ким вони, в принципі, були, і не вийшло витягти, знаєш, з болота, тому що за звичкою, ну, в мене сім'я, в мене кредит, мені треба щось їсти. Сейчас продолжим. Я хочу просто зрителям напомнить, что у нас телефон в студии работает 073-419-4158 и skype tr.tv, тоже можно звонить и в прямом эфире с Ромой общаться. А я уточню вот этот вопрос, о чем ты начал говорить. А после второго Майдана? Так от я ж закінчу, що там журналісти самі профукали, і я так в розпачі подумав, що отже вам... Есть звонок. Ну окей, я собі занотую. Да. Да, алло. Алло. Да, мы слушаем вас. Представьтесь, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Роману Скрипину. Пане Романе, добрий вечір. А скажіть, будь ласка, а в чому сенс оцих ваших полтавських галушок чи галушок?
Оце от вам, Максиме, нема що робити, як дзвонити на ТР в ефір. Ну, цікаво ж. Ну, я вас по голосу впізнав. Ну, то есть это твой старый знакомый? Та це Максим Кречетов, ти що не О, чуєш? Господи, нет, не чую. Ну, це, Максим, я не отнимай наше время. буду вважати, пожалуйста. що це жартівливе Привіт питання тобі стосовно большой. галушок. Я прийдеш в гості, я тобі зроблю чергове. Це потім після Нового року таке пика, як в мене стає після цих галушок. А Так там що- же вот они огромные, да, полтавские? Так, і оце бажано не їсти, радять дієтологи. Как ты давно не угощал Кречетова. Так, ну, Галушки. менше з тим. Якщо другий етап, скажімо, тоді в мене був розпач, тому що журналісти не скористалися. От вам принесли, ось нате, користуйтеся. І думаєш, татю, нафіга мені треба? От, треба їхати з цієї країни, вона безнадійно там просто помирає. Але от потім опа, знаєш, хвиля другого Майдану, ну, фактично на неї теж не розраховував, хоча б воно в повітрі пахло, що воно до того йде. І там я щиро був переконаний, що журналістам треба дати самоврядування. Тобто вони можуть самі керувати власним проєктом. Так от я принесу погану новину, що і тут розпач, тому що журналісти, їм дуже бракує компетенцій. Це та річ, яку я завжди наголошував там на загальних зборах або на зборах В журналистике программной или в рады. управлении? В чем в компетенция? керуванні. Вони всі, тобто ніхто не хоче на себе брати відповідальність, але кожен дасть тобі пораду, як ти мусиш зробити. От таких порадників, порадниць їх маса, мільйони, тисячі. Є найголовніші порадники, є там другорядні порадники, але кожен дасть пораду. Кожен підійде, тобі дасть копняка і скаже, що ти щось неправильно робиш. Але ніхто не хоче брати на себе відповідальність і тим більше брати лопату в руки, тобто щось робити. І самоврядування себе теж не виправдало, на жаль. Але свобода слова зараз, ну, як-ніяк, є якоюсь, я сподіваюся, цінністю. Я дивлюся просто на розквіт різних медіа. Я не беру зараз телевізор, бо я його не дивлюся і в нього рідко потрапляю. А те, що інструментарій просто шикарний у всіх, хто хоче щось робити, взяв телефон і роби собі телеканал. Ну, так воно і є. Звонок у нас есть. Здравствуйте. Представляйтесь, пожалуйста, кто вы, откуда, и задавайте вопрос. Добрий день. Говорите, говорите. Я до ведучого, не знаю, до ведучого. Мы не слышим вас. Громче говорите, пожалуйста. Завтра ще не сів. Алло. Алло. Чуєте? Так. Ну почніть говорити. Ви не телевізор дивіться, ви по телефону спілкуєтеся. Ну, бувають такі накладки. Це, знаєш, ми марно витратимо час просто. Я просто зараз. думал, может быть, опять Кречетов звонит. Та Просто ні, не ну знаю. що йому дзвонити? Він хуліганіст, я бач, пожартував, подзвонив перший. Будемо сподіватися, що легка рука, ну таке. Я не знаю, насколько тебе приятно об этом вспоминать. Я не хочу влезать в детали там всех этих разбирательств, которые до сих пор идут, да, с Громадским, и суды идут. Ні, суди, це ж позови мої. Вони там бравурно говорять, що Скрипін програв суд. Мене просто грошей немає для того, щоб далі позиватися. А желание? Бажання навіть не те, щоб встановити істину, розумієш, а бажання поновити, ну, давай так, чесно казати, там, коли в тебе стріляють, то тебе пошкодили, та, і ти от, хапаєшся за кожну можливість для того, щоб не потонути в результаті, тому що тебе, ну, топлять. Причому роблять це методично, розраховано. Чому так було зроблено? Тому що одним пострілом викинули з організації, друге зіпсували, так би мовити, бездоганну репутацію. Все. Далі, коли ти без репутації, та що він може робити? Знаєш, типу, та все ясно. Тобто по тобі двічі там завдають удару. Єдине, що бажання, там же ж позови прості, це про захист честі і гідності, що вимагає фінансів для того, щоб позиватися. І тому я припинив це робити, а вони сказали, що там програв суд. Ну, перша інстанція суду не задовільнила позов. А друге судове воно тягнеться і буде тягнутися, це про поновлення в Ну, організації. бог с ним. Я, знаешь, о чем хотел спросить? Вот мы же просто познакомились тогда еще, когда ты Ну в да. Громадском вел, Ну, да? там, да. Я не хочу не обсуждать ни детали, ничего, но по факту. У Громадского был шанс вот после Майдана, да, стать настоящим общественным телевидением, таким Ну, серьезным, да. большим, и вот прям реально четвертой властью, вот такой, Да. который держит за все, что нужно, места власть, да? Так. Вот.
А что в итоге мы видим? В итоге громадская... Я ж не тобі знаю. сказав на початку, профуканий стартап. Это не просто стартап, на мой взгляд. Ні, це було стартапом, тому що в мене був погляд, і в чому ми не погоджувалися зі мною. Я вважав, що треба припиняти сидіти на грантах і розробляти елементарний бізнес-план і дивитися на це як на бізнес. Так, суспільне або громадське, але воно має бути самодостатнє. Воно не має ходити з простягнутою рукою і казати, дайте мені, подайте, я бідний, нещасний, лисий, босий, без картузи. І це викликало несприйняття, з боку тих, хто звик, скажімо, просто гроші витрачати. Тому що грантові гроші, вони ж дуже легкі. Там не треба... Но это как бы влияет на качество в итоге продукта. Ясна річ, що впливає. Тому що коли ти говориш, що головне не те, скільки нас дивиться, а що ми говоримо, так ні, дорогесенькі, завжди важливо і перше, і друге. І скільки дивиться, і що ти говориш. Одне без іншого, просто ти можеш стояти і над прірвою і читати проповідь для чайок, розумієш, але чайки від цього не зміняться. А головне, щоб тебе ще чули. І бути майданчиком, який рівно віддалений від усіх, незалежний. Оце втрачено. У нас звонок есть. Звонок. Здравствуйте. Говорите, пожалуйста, только представьтесь, пожалуйста, кто вы и откуда. Мене звати Василь, як з Києва. Я Василь з Києва. Так, ми чуємо. Я хочу вас попросити, щоб я напряму говорив з паном Романом. Так я тут, я вас чую прекрасно і говорю з вами. Говоріть, Василю. Дуже приємно. Пане Романе, ви журналіст, так? Припустимо, за освітою, якщо диплом не бреше. Так от ви мені, будь ласка, скажіть, чому журналісти так, не показують як Порошенко став потім президентом. Що привело Порошенка до президентства? Не те, що він на сцені там виступав, а те, що він з прутиком перед беркутцями стояв і не пускав, щоб вони напали на Майдан. Але перед цим там є фотографія, фільм це є. Як він розмовляв перед цим із полковником, який вів беркутців на Майдан, нападати на Майдан, і бив людей, вони били людей на ходу, і старика там побили, теж він лежав. От. І ви скажіть, будь ласка, тоненьким прутом таким, да, всі злякалися беркутівців одного Порошенка. А не... Я суть питання погано розумію, тобто чому журналісти не розповідають. Там, якщо розповідати про шлях Петра Олексійовича Порошенка в президентське крісло, то він набагато довший, ніж з Майдану 13-го року, 14-го. Ця амбіція в нього або бути прем'єром, або за нагоди посісти найвищу посаду в державі, вона була завжди і, в принципі, там це складається з великої історії його політичного життя. І треба брати з цього. Що робив Порошенко, скажімо, там, до 2000-го, ким він став, ким він був. І всі ці матеріали, вони є в відкритому доступі. Чому це журналісти не роблять? Це питання риторичне. Які журналісти П'ятого каналу мають це робити? Но куча звонков, говорят мне редактор, но я хотел бы уточнить все-таки, вот, раз уже заговорили про Порошенко, зритель позвонил, вот что ты думаешь про этот вот последний скандал, связанный с Рустави-2 и всем этим? Я про це не думаю, тому що це, давай так, зараз скажуть, що я парохобот, тому що... Скажуть, конечно. Так, але треба подивитися і на інший бік медалі. Скажімо, я намагаюся керуватися здоровим глуздом. Як сказав сьогодні мені один з колишніх політиків, з яким я мав зустріч, сказав, а ти став досить цинічний. Я кажу, а що ж ви хотіли? Щоб я далі був як песик, такий з розпущеними вухами, як спанєль. Дивись, в цьому скандалі з Руставі-2 це не варте виїденого яйця. Якщо він, умовно кажучи, навіть написав записку на ФСБ, що я не буду шкодити інтересам Росії, бо він їхав в Росію. В цьому ніякого злочину я не бачу. Якби це було, прошу прийняти мене в агенти ФСБ, я буду виконувати всі накази там Лубянки. Це я розумію. А записка, що я не буду шкодити Росії, написав він на кордоні, може, щоб його пустили далі.
І там розбиратися нема в чому, тому що немає ніяких ознак. І взагалі це дефіцит, очевидно, зараз інформації різної після новорічної, коли свята, люди відпочивають. Но все-таки фейк не фейк, как ты думаешь? Та я не хочу думати про те, що не коштує нічого і не вартує уваги. Ми просто витратимо час. Не Хорошо, знаю, я не хорошо. знаю, Тогда фейк не лучше фейк. со зрителем. Інший бік медалі про того самого Петра Олексійовича. Мене більше турбує, чим він думає, коли він подає законопроект про антикорупційний суд. Він думає, що ніхто читати не вміє, що європейці не вміють читати, МВФ не вміє читати. Та навіть закони можуть українські прочитати навіть в перекладі і сказати, а що ви написали. Тобто оце його стиль повністю. Тобто сказати так і почати робити так, ніби він зараз всіх обійде, бо він найхитріший, і він зараз всіх надурить. А І, получается в итоге? а ти ж бачиш, що ні? МВФ що сказало, Петро Олексійович? Завтра з батьками, значить, щоденником в школу. Все. Я думаю, що його, якщо ламатимуть отак от в такий спосіб, тільки західні партнери можуть це робити. В Україні нема кому йому ламати. Звонок у нас есть, да? Давайте в студию, пожалуйста. Алло. Да, алло, здравствуйте. Представляйте, пожалуйста, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Роману Скрипину. Днепр. Зовут меня Игорь. Если можно, я буду говорить по-русски. Ні в коїм случаї. Розстріл. Мовна поліція. Говорите, конечно. Ну, якщо ви впевнені, що розстріл, тоді я буду розмовляти Ні, українською, це але жарт був. Ігор, це був жарт. впевнений, Це, що в знаєте, мене анекдот буде про все мовну добре. поліцію лунають постріли. Це Роман, спасибо вам за вашу работу. Давно слежу за вами. Очень жаль, что сегодня вас нету на большом экране. Вопрос очень простой. Судя по тому, что я от вас слышу, вы понимаете, что 2018 год будет решающим. так. Уезжать отсюда никому не хочется. Нічого, є бажаючі виїхати, і Но багато хто їде. просто смотреть на то, что происходит, и ничего не делать, в то же время как бы всем все понятно, что нужно делать, но мы Так, ничего от не делаем. Скажіть, а що Мы треба робити? наблюдаем, Ви мені скажіть, що за треба тем, робити. как делают нас. Скажіть, що треба робити, ваша думка. От мені цікаво просто, що треба робити. Ну, думка очевидная, эту власть нужно менять. И не власть, Через нужно выборы, менять правильно? принципы этой власти. Другой вопрос, Але через вибори міняти каким владу. способом это сделать. Ну от я й кажу, через вибори. Правильно? Чи я помиляюся? Совершенно правильно. Но Правильно. если на этих выборах не будет того кандидата, который будет отражать интересы, как бы правильно сказать, страны, а не олигархии, Так. мы ничего не получим. Так, абсолютно точно. Мы Я з вами можем згоден на долго 100%. спорить о том, какие журналисты. Так, Но стоп. Давайте ми такой не народ. будемо. Журналісти у нас Журналисты інфантильні. часть народа. Так правильно, журналісти частина народу, і журналісти у нас інфантильні, Б, малопрофесіональні, В, у них відсутні компетенції. Я вам ще раз повторюю, це дуже важливі чинники, які формують журналіста. Ми ж запрошуємо до себе, ви кажете, там на большому екрані нема. Ну, великий екран у вас залежить від того, наскільки у вас дюймів монітор комп'ютера. Ви можете дивитися в інтернеті, це безперешкодно. І ми збираємо там щоп'ятниці редколегію на YouTube-каналі UMN, там Айдер Муждабаєв іноді туди приходить. Так от нам проблема, тут зараз компліментарна лексика стосовно Айдера, тому що там добрати людей, які прийдуть за стіл поговорити про все, що у нас відбувається в країні, журналістів, надзвичайно мало. Тому що ми відбираємо отак от по крихтах, дивимося, хто що написав, наскільки притомно написано, наскільки ґрунтовно написано, наскільки спирається на фактаж. Так що до журналістів тут я ставлюся досить критично, не треба на них покладати якісь надії. Стосовно того, що відбувається в державі, ну, знаєте, я зараз буду банальний, тому що ви коваль, ми самі ковалі свого щастя, і порятунок потопаючих залежить від самих потопаючих. Тобто тут очевидно, треба зробити якісь висновки з попередніх років, не допускати факапів, тому що нас історія по колу ще раз вертає на якісь речі. І коли повторюються ті самі помилки, це прикро. От і все. Та 18-й рік буде вирішальним. І владу треба міняти, але в мирний спосіб.
дуже бажано. І щоб, ну, тут треба поміняти ЦВК, але це вже питання зараз до кого? До Петра Олексійовича знову, як і багато інших питань. Так що Давайте сразу еще один звонок. Здравствуйте. Вы в прямом эфире. Пожалуйста, представляйте, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Роману Скрипину. Здравствуйте, Владимир, Днепр. Роману прошу, я знаю Романа как достаточно критичного журналиста и человека со своей позицией. Я просто хотел у вас узнать, такой, не знаю, как понравится вам вопрос, не понравится. Камагрядеши, куда мы идем? Правильным ли путем идем, товарищи? Вот спасибо, такой вопрос, извините. я дякую. Як вас звати ще раз? Щоб я- Владимир. Володя. Дивіться, ви мені от зараз поставили питання. Я коли працював в газеті «Комсомолець Полтавщини», це був 1990 рік. У нас була там ціла сторінка, така фотографія. Я ще позував для фотографа, такий темний коридор, вікно десь в кінці коридору, і такий абрис. Хтось кудись іде. І не було написано, куди йдемо. Це в 90-му році. І оце от куди йдемо, воно досі лишається, якщо це актуально, то мені навіть уже не смішно. Це зараз нервовий сміх. Смотри, вот ты сказал нам перед первым вопросом, значит, ты сказал, что ты не видишь, кроме Порошенко, то есть ты не видишь ему сейчас соперников, да? Ні, я не бачу як це? за вагою, тому що можна бути історичною опозицією, те, що ми спостерігаємо. Можна бути опозицією в позі удава К, як це опозиційний блок, він сидить і чекає, значить, наверное, давайте. еще есть одна партия, которая ждет. Яка? Тимошенко, например. Ні, є ще Народний фронт, який має величезні амбіції. Тимошенко, слухай, Но она тоже ничего не делает. я не такого, політичний да, аналітик, але вона щось говорить. Є навіжені, там, скажімо, які ці стрибки, ужимки, воно ні до чого не Но призводить. тебе не кажется, что вот многие ждут, просто сидят действительно в засаде в такой и смотрят, как Порошенко, допустим, наделает ошибок каких-то? Есть такое ощущение? Ти знаєш, справа в тому, що серйозних помилок ми не спостерігаємо, тому що Петро Олексійович іноді дуже вдало включає задню. Тобто там, де йому лінійкою по руках от якийсь МВФ, або там Європейський Союз, або Білий Дім там дасть, все нормально. І все, я все зрозумів, все хорошо. І він далі робить те, що вимагає від нього вимагають наші західні партнери. Дуже дратує фактор Саакашвілі, між іншим. Ну да, я хотел, кстати, вопрос тебе зачитать. Так, а что тут? Давай. Да, поговорить по меж іншим про Саакашвілі. Это вот Каналізація да. протестних настроїв А то у відбулася. Романа якась дивна позиція щодо нього. Людину, яка називає речі своїми іменами, Рома чомусь вважає популістом. І це цікаво, на які гроші живе Роман і його команда. Ну, це вже вопрос по Роману. На які гроші живе Роман і його команда. Це, знаєш, типа, а де ви взяли, значить, цей велосипед? Якось заробляємо, це називаю, знаєш, що підножний корм. Це фандрайзинг, правильно називається? І фандрайзинг, і там багато складових, і якісь шабашки, знаєш, типу, там всюди, де можна заробити. Скільки народу у тебе працює на твоїй вот Скрипін? Зі мною 7. В принципі. Да. Зі мною 7, і знаєш, це інша історія, як ми живемо і куди живемо. І що в мене в голові, знаєш, тобто постійна думка, як зберегти те, що є, хоча б по мінімуму. І те, що люди підтримують, це просто тут безмежні слова подяки, хоча цієї підтримки не так багато, як хотілося б, можливо, але ми дуже ощадні. Так от, про Саакашвілі, якщо, то відбувається каналізація протестних настроїв. І не тому, що це, як багато хто говорить, знаєш, конспірологи, що це договорняк поміж Порошенком і Саакашвілі. В останнє время часто так говорять. Я тут від конспірології далекий, і, в принципі, я ж кажу, я не політичний аналітик і не політик. І взагалі я не збираю десь там по кулуарах чутки політичні. Те, що я спостерігаю, просто у Саакашвілі є один величезний мінус. Почнемо з нього, він постійно якає. Тобто він, окрім себе, нічого не бачить. Він, коли починає про щось говорити, якби він мені почав розказувати, як треба будувати ту Україну, яку ми хочемо, хоча він не має на це права, бо він не є українським політиком. Тобто формального права немає.
Він може підказувати. Ну, Знаєш, як ну, ніхто так глибоко з іноземців ніхто ніколи не занурював носа в українську політику. І це питання до Петра, на що він давав йому Ну, он громадянство. сам, во-первых, дал гражданство. Це Это был питання его до друг, Петра. Они прекрасно дружили, правда? Та нічого вони не дружили. Ну как не дружили? там, На де первых порах просто не помогали. Слухай, коли друг політики другу. кажуть, це мій друг, типа. Ну хорошо, друг условный, Який политический політик друг? Ви бачитеся двічі там в рік на якихось зустрічах Я думаю, они найвищого рівня. чаще виделись, конечно. Навіть якщо частіше, ну який тобі друг? Друг – це той, на кого ти можеш спиратися. Він дав це громадянство. І Саакашвілі постійно каже, коли я, все, він багато що до собі... Ты имеешь в виду, что ему личное мешает, личные Він качества? егоїст, дуже, він, Іменно як він чоловік. егоцентрист просто. От все обертається довкола нього. А так не буває. Хорошо. А если бы он, допустим, вот правду ведь написал человек, который нам вот вопрос задавал, да? Риторически все, что он говорит, наверное, является правдой. И про коррупцию, и про это, и про то. Там вот так Про послушаешь. корупцію тобі да. будь-хто більше розкаже, ніж Ну, Саакашвілі. формально. Он повторяется часто, он говорит одно и то же. Сейчас действительно очень много я. Він узагальнює дуже багато речей. Тобто йому простіше. Знаєш, от неприємно, коли, ну окей, в тебе персональний ворог Порошенко, Баріга там, і так далі. А коли він дозволяє собі там епізод, скажімо, як він спілкувався з прокурором, який до нього прийшов. Ну, це хамство Заткнись, було. кажется, Так, ну, і заткнись і слушай, а що мені буде, підійшов отак от впритул. Це хамство. Як він спілкувався з прокурорами в суді, що ви повинні сидіти в тюремній робі. Ну не тобі ж вирішувати це, врешті-решт. Нащо ти вже їх одягаєш? Тобто це таке узагальнення, це популізм. А почему Це так? популізм. Это не просто, не, подожди, популизм, думаешь, именно? А не, как бы, он не хочет силу свою показать, ну, не знаю, он же любит сильных политиков, знаешь, которые кулак под столом. Це там, вот егоцентризм это і всё. амбіції. Він доводить, що це альфа-самець, я тут буду, та от і більше нічого. Тобто конструктиву якогось, який би слідував за цими протестними настроями, тому що спочатку я дивився, коли він був очільником Одеської області, ну окей, ну покажіть результат, ну дайте результат якийсь, завжди хочеш. І тут спіткала несподіванка, тому що в Грузії в нього був такий стиль керування. Це називається, коли є сильний лідер, так, лідер має бути, який веде кудись, запалює, тобто харизмат. Він харизмат, безумовний. І в нього є бек-офіс, тобто він давав завдання, і інші люди виконували ці завдання. Ну не він же ж там будував ці Это хмарочоси. нормально для президента. Абсолютно. Тут в Україні немає в нього такої команди. Немає тих, хто буде виконувати його А вказівки. создать он не смог такую команду. Ну, в Одеській області він не зміг це створити, таку команду. Ясна річ, що там були перешкоди по митниці з Марушевською. Ясно. Ну, 100%. Що там був спротив системи. І причому хочу нагадати, хто виглядав, вибач, дебілом в цій ситуації, коли на килим викликали Марушевську. Хто? Ну, очільник ДФС, хто у нас був? Ну да. Роман Насіров, який... Чому ви спізнилися там до Марушевської? Ну, ти виглядаєш ідіотом. Тому що вона компетенції має, вона говорить правильні речі, а ти прискіпуєшся до того, що вона прийшла в синій спідниці, умовно кажучи. І Саакашвілі, на жаль, властивий оцей от руйнівний рух. Тобто це руйнування, руйнація. Це не створення. Я не побачив плану. Я хотів би, щоб хоч один український політик, і нехай навіть Саакашвілі, покаже план, як нам перетворити цю країну в країну можливостей. Подожди, но он же, у него программа там Яка? действий. За 70 днів ми Да, все да, поробимо. да, Ну, да. така я хочу конкретики. Як ви це поробите? Не просто за 70 днів. Це, знаєш, це от зняли Лукшину і зварили мівіну. Тому що ні, це неможливо. Я не бачу конкретного механізму, ну і не бачу бачення, вибачте за тавтологію, у українських політиків будь-якого штибу. Мені не показують, як Україна перетворюється в країну можливостей. Там бігає Балашов, щось говорить лібертаріанець, але він говорить багато речей правильних, тому що у нас дозвільна система, вона божевільна. І я тут же читаю інтерв'ю з Ніною Южаніною. Те, що українці накупили, значить, автівок на європейських номерах, це погано. Та, я знаю, що погано, але ви бачите, що люди роблять це не з доброго життя. Не тому, що не хочуть намахати державу, тому що держава намахує їх. І тому вони шукають, як ефективно використати свої гроші і їздити на машині в цій країні. Тому що в Україні найдорожчі машини в світі. Як таке може бути? Тому що найбагатша нація. Я за все своє життя купив одну машину, чесно, все, в кредит, за великі гроші. Другу купив, ту продав, іншу купив. І викаркував цей кредит, я не знаю. Я був тоді молодший і дурний. Зараз би я не купляв таку машину. А так що це просто наслідки. І ці наслідки, якщо політики не бачать, от всі,
що у людей є величезний запит не на революцію, а на те, щоб їм дали жити в цій країні, яку вони безмежно будуть любити і дотримуватися законів. Українцям властиво не дотримуватися Ты законів. сказал, что Саакашвили, да, вот твоя оценка Саакашвили прозвучала, а вот оценка действий в отношении него, какова твоя? Абсолютно аналогічно. Тобто це безглузді вчинки і кроки. Тобто спочатку запустили, потім давай бігать з прутом по дворі, типу ганять. Що ви, ви як малі діти. Тобто ви або того не робіть, або вмійте виходити красиво з ситуації. Якщо ви навіть помилково дали йому громадянство, то забирати громадянство в цій ситуації, не пускати потяг в Україну, влаштовувати той цирк в Краківці і потім в Шегінях, потім стрибати йому по дахах в Києві, вибачте, це навіть уже не смішно, це ганьба держави. І причому держава докладає всіх зусиль, я маю на увазі чиновники держави, всіх зусиль для того, щоб дискредитувати самих себе. Тобто ви стріляйте собі в ноги, припиніть стріляти собі в ноги. Це дуже просто. Навчіться говорити. От Янукович постраждав, знаєш за що? Не тому, що він такий тупуватий диктатор, тобто вони, і не тільки він, багато хто. Тому що треба завжди домовлятися. Сідати за стіл переговорів і вміти домовлятися, знаходити точки дотику, я не кажу компроміс. Тобто у нас політики не навчилися домовлятися поміж собою, і вони не відповідають на соціальний запит. Мочить друг друга они как-то научились? Ну, вони як собаки на цих ток-шоу бігають, я дивлюся з прикрістю, як вони це далі продукують. Їм уже Шустер не треба, вони самі себе. І ніхто не продукує конструктив. І ніхто не хоче відповідати на суспільний запит. Тобто те, що дав Майдан, як запит, каже, ось на, політик, виконуй. Нет. Ніхто не дав. У нас звонок. Здравствуйте. Вы в прямом эфире. Представляете, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Роману Скрипину, пожалуйста. Добрий вечір. Мене чуєте? Добре, так? Так. Значить, мене звати Юрій, я телефоную з Миколаївської області. Ну, пане Романе, я хочу з вами погодитися з одного боку, так, що телевізор в Україні, можна сказати, знищили, так? Особливо от, інформаційних каналів ціла купа, але зазвичай там пропаганда. Тому я обираю інший шлях, я дивлюсь не канали, а особисті. Ви, наприклад, пан Айдер, так? Я цікавлюся ним, ну, і люблю дивитися його програми, ну, і там інші Сергій Рахманін, там, наприклад, Мирослава Барчук, ну, і такі журналісти компетентні. А от запитання у мене таке трошки філософське до вас. От дивіться, мені здається, що в нас в Україні взагалі не буде порядку, доки ми не дамо раду за цими олігархами. І отут питання до вас, трошки пофілософствуйте, як це треба дати питання, ну, раду? Чи арештувати їх, чи просто пробачити їм всі гріхи, які були в минулому, а теперішні гріхи, ну, коротше кажучи, не робити і почати обнулитися, так би мовити, і почати жити по-чесному. Чи взагалі вигнати їх з країни, експропріація там і так далі. Як ви гадаєте? І чи взагалі ви вважаєте, що треба олігархів, ну, ліквідувати, ну, не в сенсі вбити, а просто прибрати їх з політики країни? Дякую за увагу. Хороший вопрос. Ну, олігархи – це зло, безумовно. Тут немає місця для дискусії, що з ним робити. Ну, можна перетворитися на більшовиків, постріляти їх, всіх повісити і що? Що Є далі? польський путь, є литовський путь. Ну, дивись, так, це абсолютно точно, тому що у них у багатьох був процес обнулення. Та? Оце, що от зараз ми починаємо жити по нових правилах. Ти олігарх був, не олігарх, от все, всім знову рівні з чистого листа, що називається. І литовці, вони дивувалися, коли у нас ухвалила Верховна Рада з переляку цей закон про електронне декларування. Ми якраз з Сергієм Івановим були в Вільнюсі, і литовці зібралися, ну такі там один олігарх на всю Литву, і то умовний олігарх. І такі бізнесові кола, політичні кола зібралися, не просто в них такі бувають зустрічі, і вони так кажуть, а для чого у вас в Україні ухвалили закон про електронне декларування? Це передбачає обнулення всього процесу, чи це передбачає кримінальну відповідальність надалі? Наш закон, як би це смішно не звучало, але він передбачає кримінальну відповідальність. Хіба що НАЗК у нас, бачиш, не дихає. Та? А якби дихало, то часто-часто б дихало, бо замахалися б дихати з тими олігархами, і не тільки олігархами, а й народними депутатами, політиками, чиновниками, які просто бюджет роздерибанили вщент, фактично. Ну, смотри, тут вопрос-то вот в чем. Как от политики их отводить? Не про то, что Так я там закінчу, даже... що сказали литовці, кажуть. Ви розумієте, що це, в принципі, дуже ризикований варіант, те, що обрала Україна. Оце от не обнулення, а
кримінальна відповідальність, що це потягне за собою взаємопоборювання, Вот боротьбу. то, что они будут цепляться. Так, те, що да. ми бачимо, в принципі. І в мене немає рецепту, що з цим зробити. Ми просто і так живемо в тих реаліях, в яких ми живемо. Тут треба подивитися чесно на себе в дзеркало. Тобто, чи ви дотримуєтеся всіх законів? Ні. Ви сплачуєте всі податки? І це я не олігархів зараз питаю. Ні. Ви дійсно в кешем розраховуєтеся? Так, дуже часто. Тобто ви державі не віддаєте те, що... Чому? А тому, що держава мене дурила ці всі роки. Це теж правда. Треба сказати чесно, де олігархи взяли статки. Вони їх не заробили. Треба сказати чесно, що в цій країні бізнесменів 0,0, потім десь аж може парочка з'явиться, тому що освічені люди в цій державі є. І ми бачимо, що країна, в принципі, українці притомні. Якщо їх ставити в якісь жорсткі рамки, вони можуть навіть бути зразковими європейцями, каже Руслан Хаврюта, або навіть суперзразковими європейцями. Але так само треба чесно сказати, олігархи де взяли все? Поділили, значить, розпілили бюджет, молодці. А де у нас взялися бізнесмени? Бо в мене було кілька бізнесменів знайомих, я думаю, треба ж навчитися, як вести бізнес. І потім, коли я від них чую, що все, біда, потоку нема що. І тут я розумію, що вони так само, знаєш, крадник в трубу вкрутили і зливали гроші з бюджету, фактично. То есть почти весь бизнес это бизнес, основанный на связи Це наші гроші, всі гроші. Тобто я не комуніст, я не лівак, я не за те, щоб всіх забрати і все поділити. У мене немає ніякого рецепту. Я не дам вам цього рецепту. Олігархи теж люди, це треба зважати. Те, що їх треба змусити роздягтися до людського стану, і те, що держава має отримати активи ефективні. Тому що держава у нас, вона не бідна, я вже казав, вона пограбована, просто пограбована. Ми не такі дурні і безмозглі, як комусь здається. Насправді все можна зробити правильно, якщо йти європейським декларованим шляхом, чого, власне, і хотів Майдан. Він хотів рівності можливостей в цій державі. Мы вернемся к этому. Сейчас редактор пишет, что звонок у нас еще один. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Представляйтесь, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Роману Скрипину. Оце в тебе сьогодні роль прикольна. Угу. Да, алло. Алло. Да. Ну? Алло. Алло? Слухайте, я хотів би задати таке питання. Чому на кожних каналах, я скільки не дзвонив, скільки не питався дозвонитись, я не можу ніяк дозвонитись до любих каналів. На Ньюзванс. Хороший тебе вопрос, Ром. І Почему як не дають людям, не дають народу сказати свої питання, задати людям, задати депутатам, задати всім нашій еліті питання те, що люди думають. Я вам відповім дуже просто. Я не знаю, як на загал ефірів там дзвонять. Я подивився якось, я телек не дивлюся. Повторююся, я дивлюся або вивчаю якийсь продукт, з'являється, я дивлюся технологічно, як він робиться. Це називається імітація. Тобто дзвінки... Имитация общественного мнения? Імітація зв'язку з глядачами. Ну, общественное мнение, там опросы вот эти же тоже, да? Я тебе прошу, такі опитування, які не побудовані на блокчейні, це не опитування, це фігня повна. Це треба людям довго пояснювати, що таке блокчейн. Принаймні у нас опитування в ефірі, що ми робимо, це ж ти можеш проголосувати один раз, якщо в тебе є профіль в Гуглі. У вас на Скрипін.ua. Так, ми там робимо опитування, або на UMN, там у нас 3 канали, Данило Яневський, Скрипін.ua і UMN. Якщо в тебе один контакт, якщо ти там бзіку немає, ти не маєш 10 акаунтів, ти один раз можеш проголосувати. І це чесніше, ніж імітувати оці опитування, телефонні дзвінки. Я маю відповісти, чому там на телефонні дзвінки не відповідають. Я подивився один ефір з Вадимом Рабіновичем, його програму на Ньюзвані. Не тому, що мені подобається, а тому, що я подивився технологічно. Як це робиться? Значить, є 1-2 дзвінки справжні, все решта – це редактор за кадром озвучує ніби питання, які ніби поставили глядачі. І він відповідає на ці всі питання, причому він прекрасно знає, яка далі буде тема, тобто є сценарій. Видно, кстати, сценарій. Глядачу ж не видно, він наярює по телефону, щоб поспілкуватися, щоб висловити думку. А шансів 0. І далі Рабінович каже там редактору: все, далі, поїхали. Тобто він знає прекрасно, я це відпрацював тему, далі поїхали. І в принципі імітація зворотного зв'язку, вона завжди присутня. Не треба сподіватися, що прямо у нас є телеканали. А имитация опросов. Вот смотри, когда
Ну, я не помню результат, но там типа 70% за возвращение А Януковича. скільки людей проголосувало? Там рисуют большие цифры. Ну, 3 тисячі там Не буває. больше. Ну, я не бачив більше. Ну, даже 3, при там, 3 тысячах. 4, Но ты себе представляешь такой результат, да? 70% за то, что вернулся Янукович. Я как-то не очень. Но при всех вопросах Порошенко, там, не знаю, там... Повернувся в тюрму, в смислі, то Нет, я за. к нам. До нас не Ну, треба. Межигор'я, в Я не смысле. думаю, що йому треба вертатися. Якщо треба, то відповідно. Я к тому, что манипулятивные опросы тоже используются. Така, на телевидении. так, це є практика, яка заведена завжди, і не треба вірити всьому, що написано на екрані. Тому що маніпуляції це. У нас є така футболка, всі маніпулюють. Знаєш, намалювала Оксана Васьків колись, і у нас вона є. Тобто всі маніпулюють. Так. Смотри, ты сказал, что... Я записал даже, что надежда на журналистов, ну, она такая. Нет, да? Особой. Ну, багато хто хоче побачити в журналістах, розумієш, от чому Ну, это же правда, чому, это нормально. Чому ефект Саакашвілі спрацьовує? Тому що знову треба, щоб хтось був, хто харизматично потягне ніби всю Ну, країну. люди правды хотят. Я розумію. Ну. Так давайте хтось, той, хто має на це повноваження, як мінімум. Нехай Саакашвілі розбирається з Петром про громадянство і так далі. Але насправді, якщо говорити чесно, то дивно, як у нас почали роздавати держава громадянство. Там і Маша Гайдарна, і ти Саакашвілі. Маша Гайдар не забрали громадянство, ні? Ну, вони кому хочуть, там дають, якого хочуть, забирають. Но так. сам этот процесс омерзителен. Кому хочу даю, потом кому хочу Так, отбираю. Ну, і как-то тому это... що громадянство у нас знецінене, тому що його треба заслужити. Да, ты правильно сказал. Заслужити. І тоді той, хто заслужив громадянство, він може тоді брати участь в політиці. Тому що це фейковий зараз очільник руху нових сил, який нічого не може очолити далі. Тобто ні народним депутатом не буде, ні прем'єром, ні президентом. Для чого мені оця колотнеча? Хай той, хто бере на себе відповідальність і тягне оцей Подожди, цей ну, паровоз. может быть, это и неплохо, что не будет такого одного лидера. Да? І Ой, тому что до журналістів є запит величезний. Розумієш? До журналістів є Ну, величезний смотри, но запит. без журналистов не бывает демократии никакой. Не ни в буває, какой абсолютно точно. Але в нас журналісти не зрілі, так само, як і суспільство. Покажи мені відповідального журналіста. У нас дуже часто обурюються, тобто у нас з'явилася каста таких журналістів-ліваків, які виписують, що ти хороший журналіст, а ти поганий. На себе глянь. Тобто я ж очолював профспілку, я прекрасно знаю, наскільки це неоднорідний і рух, і в професійному А плані. є солідарність журналістська? То ні, нема. І бути її зараз не може. З однієї причини, тому що кожен хоче очолити процес і бути, дивись, не бути солідарним з тобою. Він хоче визначати, наскільки ти гідний бути солідарним з ним. Типа, я з ним на одному гектарі не сяду, бо він Я гадний. недавно был в Польше на ежегодной премии. Ну, у них есть такая премия, вот типа профсоюза, наверное. Там, правда, журнал проводит, но это независимая премия, жюри, и там все журналисты Польши собираются в одном зале, ну, ведущие, да, и меня поразило, знаешь что? Что, во-первых, в зале ни на сцене не было ни одного чиновника, и даже близко к государству имеющего отношение человека. То есть журналисты сами в своем сообществе признают там лучшими кого-то, да, первое. А у нас же, если какое-то такое событие, обязательно какой-то чиновник выйдет, скажет, что поздравляет журналистов, что надо свободу слова и є так далее. конкурс, ніби честь професії, щось типу того. Но у нас это есть вообще? В принципе? Трошки є. Трошки є. Але тут знову таки не завжди. Ну, я к тому, что они государство, а себя от государства вот Так держава взагалі Да. не має призначати, хто з журналістів заслужений. Тобто це те, що Порошенко роздає заслужений журналіст, це ахінея повна. Маячня. Ну як? Ну, как может вообще власть раздавать? Ну давай такие, я буду да? роздавати, ви заслужений Ні, якщо депутат, ти а ще ви як заслужений би так, міністр, а ви да. заслужений президент. Я таке саме маю право визначати, тобто вам давати оцінку. Тим більше у нас, слава Богу, ми може минули цей період, а може ні, коли суспільство в більшості своїй розуміє, що ми наймаємо їх на роботу. У нас влада десакралізована. Серьезно? Ні? А влада сама так разумеется, не? Ні. Ну, Ні, так це помилка. Помилка, яка призведе їх, якщо вони це не зрозуміють, що треба служити людям, то дістануть чарівного пенділя у вигляді якогось Майдану або якихось подібних подій. Ти розумієш, що Україна, вона мало передбачувана, і коли люди розуміють, що ось це несправедливо, ось це межа, скажімо, це спричиняє величезну дискусію. Такі дрібниці, здавалося б, ну як дрібниці, знаєш, людське життя – це не дрібниця. Оцей от хлопчик, невідспівуваний московським патріархатом в Запоріжжі, да. це просто стало таким от
обуреним, бо дитину не відспівали. Дитину. Те, що московський патріархат відмовлявся відспівувати українських загиблих військових на Сході, тому що вони хрещені, значить, не в тій церкві, то це якось Ну, взрослый, з ладно, да. вами попами, ідіть рясою трусіть. А тут дитина. І це стало певним, знаєш, таким фактом обурення. І це реально це не те, що штучно А это зроблено. приведет к чему-то? Це ні, це не приведе. Ну. Це просто один слухай, ну, ти якби тут трошки пожив більше в Україні, розумів би, що все складається з дрібничок. Тобто спочатку маленький камінчик падає тобі на ну, якщо ти водій, тобі на машину падає маленький камінчик. Ти минеться, проскочу. І потім, врешті-решт, на тебе падає просто скала, і в тебе ні автівки, і нічого, і тебе вже нема. Тому що треба зважати на знаки, а знаків дуже багато, і суспільство їх дає постійно. Тобто є, якщо бути дуже уважним, то ти побачиш, що оці камінчики, вони стають дедалі більшими в бік влади. Причому владу ми зараз об'єднуємо як влада президент, парламент, уряд, місцева влада. Людям байдуже, для них це влада. І влада, яка не виконує своїх завдань, тобто не відповідає на соціальний запит, що ми вже говорили, вона просто дістає поки що попередження. І от не зважати цими попередженнями ніяк не можна. Но я понимаю людей, которые тебя спрашивают, вот, а кому верить? Ну, вот правда, человек сидит, это мы тут там разбираемся в каких-то нюансах. Ну, вот как вот ты, как человек медийный, абсолютно прошедший тут огонь и воду, и я тут столько не жил, и даже не могу дать никаких советов никому давать. Вот как украинскому зрителю, там, читателю, зрителю, читателю интернета, вот отличать там, ну, дерьмо от настоящей информации? Ну, хотя бы что-то. Вот Ну, как? по-перше, перестати виписувати ярлики, якщо ця думка не збігається з вашою. Тому що у нас дуже часто, я ж кажу, там, все, ти Скрипін продався, мені цікаво, кому я продався, я там читаю коменти якісь, хоча не маю звички їх читати. О, парахабот? Ні, я не парахабот. Я просто, знову-таки, дотримуючись того, що говорила Маргарет Тетчер, радянським журналістам в інтерв'ю в 87-му році, то здоровий глузд. Завжди треба дотримуватися здорового глузду. І більше нічого. Людям, ну, у нас в суспільстві взагалі бракує довіри як такої. Тобто це Всех ко всем. велика, Да. та, це всіх до всіх. Хіба що показує нам, його так часто називають громадянське суспільство, але це частина суспільства, яка демонструє те, що воно у разі критичної ситуації просто дублює державні якісь органи, волонтери, там, добровольці, що завгодно. Тобто це можна легко продублювати. Мало того, знаєш, продублювати набагато ефективніше, тому що багато айтішників. А це можна взагалі автоматизувати. І я там дивлюся, як Дубілет молодший, скажімо, він же тролить українську владу. Він показує, як можна обійтися без всяких цих контор айговцем, яке він розробляє абсолютно безкоштовно для держави. І таких айтішників, які дають одразу рішення, їх маса. Тобто, якби у політиків був запит на певну автоматизацію деяких речей, ну, суспільство ж не стоїть на місці, і прогрес, він теж уже нас випереджає. Ми вже згадували, що в тебе телебачення – це з мобільним телефоном. І більше нічого не треба, ні операторів, ні світла. YouTube тобі це показує, як і багато інших сервісів. Соціальні мережі, не знаю, зірка Твіттера, зірка там Фейсбука – це теж медіа. І кожен стає журналістом частково. Не треба думати, що тобі одразу корочка, яка тобі дає там право проходу всюди. Так що тут дивимося, що українське суспільство демонструє, що у разі критичної якоїсь ситуації воно здатне народжувати ефективний механізм вирішення цієї проблеми, але без участі держави і без бюджетних коштів. Оце добра ознака, такого не було у 2004 Нет, это правда, да. Но не кажется тебе, что все-таки некоторые говорят, что все-таки власть со времени победы Майдана, она немножко от общества, ну, как бы... Це що значить, вона не немножко, вона геть зовсім з другого дня Майдану витерла ноги і пішла собі далі. Тобто вони, знаєш, вони спочатку всі пересрали. Тобто Потім так огляделись. Майдан, бить будуть. Що, не будуть? А, ну тоді можна так, як і раніше. Вони так думають, що можна як раніше. Вони думають, що ми дурні, нічого не бачимо. І, може, журналісти це не висвітлюють в необхідному там обсязі, але зараз інтернет відкритий, в Україні ты інтернет не замечаешь контролюється. вот эти попытки, ведь все-таки действительно без журналистики, ну, невозможна никакая демократия. И вот то, что вешаются ярлыки, там, парахабот, мехабот, когда что-то человек публикует, вот именно, ну,
Ну, то, что он действительно думает, да? Ну, дивись, я з твоїми публікаціями не завжди згоден. Ну. Я ж не буду там кидати в тебе ти все, Ейдер, ти не правий, ти все, ти вже все, Но я скурвився. тебе то же самое могу сказать. Ну, можеш сказати, тому що ти маєш право на свою думку, ти маєш право на Но критичну я про оцінку. искусственную вещь, я не про то, что про штучное? да, про искусственные вот эти фабрики, которые политики управляют. Ні, інтернет вони не взяли під контроль. і Ну как треба не тут- взяли? Ну, не Facebook взяли во многом. Ну, якщо ти читаєш цих тролів, ну читай далі. Нет, не я читаю. максимально троллей забанил, но я просто понимаю, что есть... Ну, такі спроби вони є всюди в світі, і вони будуть намагатися постійно це робити. Что, для кого это параллельная реальность? Вот для кого? Яка? Ботів? Да. А я да. не знаю, на що ти їх читаєш. Я не читаю, но я Але вижу. те, що у нас традиційні медіа взяті всі під контроль, це правда. Ну, от якщо говорити, бо у них у політиків уявлення, що якщо вони контролюють телек, вони контролюють все. Уже ситуація не така. І контролювати телек – це витрачати гроші намарно, тому що телевізор у нас не може бути прибутковий при тому стані просто рекламного ринку. Він не перекриває всі витрати всіх телеканалів. Це зовсім мало. Ну, це, слухай, ну скільки у нас 150 мільйонів доларів рекламний ринок на телебаченні за минулий рік, це що, перекриє всі витрати всіх телеканалів? Там дефіцит величезний. Тобто я кажу про великі медіа. Утворюються нові канали, на які гроші? У Макієнка що? Що? Скільки? Який канал? Кажете, окей. І це все поле зачищено, тому що воно в різний спосіб контролюється. Якщо хтось думає, що це дуже опозиційний канал, там News One або 112, в мене великі сумніви стосовно цього. Тобто це робота на певній ніші, і повністю контент є контрольований. Навіть якщо там клянуть, не знаю, хають там Порошенка. Між іншим, чого Саакашвілі так часто ходить на News One, ти не знаєш? Не знаю. І я не знаю. Это ты написал в Фейсбуке? Ну, так ми можемо тільки здогадуватися, знаєш, чого. Тобто вони там ніби... Но меня это вообще коробит, когда Ніби любые він политики, сварився. которые называют себя проукраинскими, вообще ходят на такие каналы, которые, хозяева которых высказывают, ну, такие откровенно пропутинские вещи. Чекай, тут одна річ, коли публічно свариться Саакашвілі з Рабіновичем, який має відношення до News One, та? І потім туди ходить, як на роботу. Ну да. Я вмикаю там знову там, ну, на Фейсбуці увідомлення прийшло, повідомлення, що Саакашвілі в прямому ефірі. Ну, Дивлюсь, знову на как-то News про One. крестики, плавки, как-то вот все не Ну совпадает. так, воно якось не Да. клеїться. І медіа, ну, традиційні медіа контрольовані. Тобто, в певний спосіб, я не знаю, там суспільне я не дивлюся так, щоб сильно, ну, принаймні, воно якесь, воно як маца, трошки прісне, знаєш, тобто, те суспільне, яке б Ну, то есть дійсно... это рыночным продуктом, вот тем привлекательным так и не Ну, може, является. стане, я ж не знаю. Там Зураб обіцяв, що він трансформуватиме 10-15 років, а тут тільки рік минув. Ну, тут, знаешь, я уважаю Зураба, но это когда вот в Так таких я теж условиях я з на повагою 15, на ставлю. 15 лет вперед планировать ничего невозможно. Тут неизвестно, что будет через Ну, год. ти знаєш, швидше і шах здохне. Тобто я... Или султан. Або султан, так. Ну, так що, ну, тут... Я ж кажу, медіа контрольовані, окей, ми це маємо приймати як факт. Інтернет не контрольований. Тобто в інтернеті ти можеш робити... искусственное, все равно там создается поле. Кстати, боты есть у разных политиков, в Ще том раз числе у кажу, що оппозиционных, и у партии есть. І так це далее. зрозуміло, тому що вони побачили в цьому інструментарій. Ну, то есть І они ясна все-таки річ, що видят это, не то, це что так, там що, они- давай їм по руках понадаємо, давайте не робіть ботів, вони будуть це робити. У них для цього є всі можливості. Інтернет якраз це поле рівних можливостей. Окей, а как ты думаешь, удается вот они влияние? Вот мне почему-то кажется, что вот эта искусственная, вот эта бота такая атмосфера, да, она больше обманывает тех, кто им платит этим ботам, чем приносит реальный эффект, потому что интернет все-таки, ну, не совсем такие уж люди Ти считают. знаєш, тут це другий момент, що українцям треба навчитися критичному мисленню. От не приймати на віру абсолютно все, що перше потрапило в руки або на очі. Тому що виходить як в анекдоті, що дівчинка, а що ти жуєш? Та не знаю, що залізло, та й жую. Розумієш, і, ну, не можна все тягнути до рота і все пхати собі в голову. І довіряти те, що ну, критичне мислення, це значить, ви маєте не журналіст, хоча це святий обов'язок журналіста перевірити інформацію. Ви самі маєте поставити питання, чи це є правда. І Google вам дає таку можливість все перевірити абсолютно дуже швидко. Якщо у вас є сумнів, от ти мене запитував там про ці от листи ФСБ. Тобто ці розписки ФСБ Порошенка. Ну, це треба трошки, якби це вартувало уваги, я б, може, і перевіряв би. Так, я на це подивився, подумав, що це дута штука, знаєш, таке. У нас в медійному полі, от в традиційному або навіть інтернет, дуже швидко можна щось роздути.
От просто. А потом также и сдуть. І потім, А на следующий день как будто вообще на новая завтра, вода на в завтра аквариуме. забути Всё, про да. це, що це було. От коли цей процес політичної активності, це бульки, знаєш, це як бігемот, який заліз в болото і пердить. Тобто бульок дуже багато. Але на наступний день, тобто за тиждень ми там в редакції збираємося, а це було на цьому тижні, та ти що? Тю, так а я вже й забув. А сьогодні ж уже інший срач там розвели. Ну, Розумієш? Вот на бегемоте в болоте мы заканчиваем наш разговор. На такій високій На ноті. такой высокой ноте, да. С нами был Роман Так, Скрипин. вірте в себе, треба сказати. Тільки в себе вірити. Хорошая порада. Ну. До побачення.